Но когда Крым вернется, что мы с мостом-то будем делать? Ми його лишаємо. Він зв'яже український Крим з українською Кубанню. Це моє святе переконання. Ну, это такая шутка. Ні, чому? Я думаю, що після падіння Москви населення Кубані прокинуться українська свідомість, вони проголосують за входження назад в українську державу. То, что я сам был на Кубани, и я с удивлением тогда обнаружил, что люди говорят на украинском языке, ну, такой суржик, наверное, кубанский, да? Я був вражений в кінці 80-х, коли я поїхав туди з батьками відпочивати, і ми просто гуляли декількома містечками, і в усіх дворах ввечері лунають українські пісні. Прям настоящий український? Абсолютно, майже, причому без акценту. Тобто люди вже говорити майже не могли українською мовою чисто, але пісні були українські. Тобто жодних російських частушек или там оцих напівп'яних дребедень мы не чули. Ну, кстати, они россиян тогда называли тем словом на букву «К», которое мы не будем произносить еще в советские времена. Абсолютно, абсолютно. Тобто того, насправді, і так званих кубанських казаків, які були, насправді, українськими запорізькими козаками, нещадно різала Червона армія. Вони ж вирізали їх просто цілими ну, там станицями, цілими если можно признать казаков нацией, то геноцид був. Да, там реально був терор повністю. Те саме, що вони потім зробили в Чечні і в багатьох інших. Ну, спершу вони зробили це на Кавказі постійно.